Привітики-привітики. Так, велика розпаковка. Наскільки велика, я не знаю, але дивимося. Купила я хлібчик. Він такий бездріжджовий, але він світлий, він білий. Бо ми попередньо купляли темний, теж бездріжджовий. Смачно, а з салом, во, рекомендую. Добре, далі. Я сьогодні буду робити палюшки. Я так скучилася за палюшками. Моє тіло палюшки за мною ходять, напевно, днів 3. Так, що я далі? Купила я капустинку, буде салатик. Але я ж забула, що в мене в холодильнику я вчора купляла кисломолочний сир. В першу чергу я зроблю салатик з кисломолочного сиру. Блін! Що мені придумати? Треба було ще огірок купити. Бо якщо є огірок в кисломолочному сирі, дитина салат цей їсти буде. А якщо немає, вона не буде їсти. Тоді я, напевно, зроблю її трошечки з капусти салат. О, і дам кукурузку. На любу кукурузку. Так що, то до кисломолочного сиру піде. Так, звичайно є. Цибульки купила. Давай чесничка. Як завжди в нас сир український. Тепер він колись називався по-інакшому. Перейменували. Так само любимо ми оцю сметанку. Це от я не знаю чому. Моя дитина, вона коли починає от їсти, вона замічає, що це не та сметана. І вона зразу ж біжить в холодильник і дивиться, яку ж сметанку мама поставила. Так що я мушу купляти тільки таку. Так, а ще я купила, сьогодні пішла в рукавичку і бачу, що ціна на 200-грамову сіль гімалайську збільшилася. 200 грам була 25, а на 10 гривень збільшилася, так що 35. От, і я щось подумала, що краще вартує купити більшу пачку. Тут кіло 200. Ну ні, не треба цей алярм робити. Може зараз і прийдеться за Яринкою бігти. Коротше, наскільки ви вже знаєте, я люблю гімалайську сіль. Так що я купила більшу пачку, і вона в мене використає, буде надовше. Отакі-то сьогодні в мене покупочка. Ні, це нічим не пахне. Я не знаю, я от, звичайно, сіль, я солю, все стараюсь солити, звичайною сіллю. Але отак от до столу, до щось такого салату, я тільки даю гімалайську. Вона так якби теж сольона, але вона не має такого цікавого присмаку. От так я сказала. Так, стій. От. Не буду ще досипати. Нема коли. Так, добре, треба сметанки. Це 3 пачки. Ви собі не думайте. От. Так. Добре. Треба складати кульочок, ставити зразу ж в сумочку. Бо купляти їхні кульки не вартує кожного разу. Кульок там скільки? Я навіть не пам'ятаю, скільки він коштує. Так що треба мати все з собою завжди.
не тратьте лишні копійки. Вчора робила я пляцок. Боже, я мурашка. Молоска, молоска, молоска. У мене такі завжди є. Робила я пляцок яблучний. Який він смачний. Я не знаю, у мене таке враження склалося, що він такий смачний, бо я, напевно, його дуже давно не робила. Так що треба чередувати. Так, сьогодні хочу зробити палюшки, хочу зробити сирнички з ізюмчиком, рибку втушити, хеку і салатика якогось. Не знаю, що придумати треба. Ну і напевно буду робити ще сік з буряка, з моркви. Гарбузика я сьогодні не побачила нормального, адекватного. Не ходив по базарі гарбузик. Так що буде морквочка, бурачок і яблучко. Та все. Так само я була на базарчику на Нижньому. Здійснилася моя мрія. Здійснилася. Я вже давним-давно мрію купити собі свічку з незвичайним таким, типу, глідом, а з дерев'яним. Я собі купила. Десь, ну, час від часу я бачу з таким звичайним, ну, типу, з звичайними глідами. Коротше, з тими штурпачками. Різних свічок, як купа. Купа. Різних видів, різних форм, різних кольорів, до кольору, до вибору, як то кажуть. Але я давним-давно хотіла собі купити з такою штучкою. Може, її запалювали взагалі? Ринка пробувала. І цей. Він так тріскочить. Насправді, як ото вогнище, знаєте, коли цей. А як пахне. Це не реклама. Це не реклама. Але я на Нижньому базарі знайшла її набагато дешевше, ніж в звичайних якихось магазинчиках. Або на базарі. Так само були такі різні. Ну, тут є майже 200 грамова. Так, але бачите, воно не заповнено доверху. А є такі от як банки півлітрові, так? І там от така великий об'єм отої свічки. У нас на Верхньому базарі вони продаються по 360. Так. А я такі бачила, я скажу по секрету, на Нижньому. Якщо добре пошукати, походити, не жаліти своїх лапок, то можна знайти їх по 240. Отак. Так що треба ходити, треба шукати. Хто шукає, той завжди знаходить. От. А Ірина, коротше, вчора прийшла і сказала: мама, а в якому ти магазині купила? А підеш зі мною? Так що ось так. Ми якось на днях підемо. Ну, можливо, в другий якийсь магазинчик, бо там є два таких цікавих магазинчика. І моя дитинка також захоче якусь купити собі свічечку. А між іншим, до оцієї свічечки ще є така олійка з патичками для запаху. Так.
нам знайти? А, між іншим, я її купила за 170 гривень. А так і бачила в магазині її по 280. Яка я молодець? Так, наліпила я палюшки. У мене вони просто такою формою подушечок получилися. Я їх не розкатую, так як звичайні палюшки. Не знаю. Мені так легше. Взяв, порізав, ти маєш чистий спокій. От така йда. Так, закинула я вже в водичку. Зараз буде кипіти. Вау! Смаколики які. Так, поки варяться палюшки, починаючи трошечки зараз будуть закипати, треба стіл свій помити, подраяти, вичистити. Так, зараз ту мочалочку викину вже. От. Все, потім плитку гарно помити треба. Так, йдемо. Кипить! Куди ви втікаєте? А ну скрутимо трошечки газу. Газу. А ну, я напевно, як завжди, забагато води налила. Вони зараз будуть втікати. Так, туперчик. Туперчик та спеції мої. Як? Мішаю. Нікому я не мішаю, я просто палюшки мішаю. Чарбари поза хмари. Зараз вони всі дружно на тарілочку. Хлоп. Так би мені хотілося. Так, помішала. Чекай, треба мені взяти. І далі витираємо. Моя кнопка зараз прийде і скаже: мама, їсти хочу. Ой, далі тікають. Дуже цікава ситуація в нас така виходить. Цікаво, чому в нас ломляться качелі? От скажіть, от як можна вилізти на таку качелю зверху? Ой, сорі. І отаково ж би крутитися. Скажіть мені, будь ласка. Да. Так, повитягувала всі палюшечки мої. Отак. Як парує. Вах.